шановні телеглядачі, в ефірі прогноз погоди. На сході в день від 10 до 14 градусів тепла, вночі плюс 4, хмарно з проясненнями, без опадів. У західному регіоні в день до плюс 12 градусів, вночі плюс 6, ясно, опадів не прогнозують. На півночі в день трошки прохолодніше, до плюс 9 градусів, вночі плюс 2. Небо буде вкрите хмарами. А ось у південному регіоні день буде ясним. Повітря прогріється до плюс 16 градусів, вночі плюс 5. В столиці від 14 до 17 градусів тепла в день, вночі плюс 6 градусів. Протягом доби хмарно з проясненнями, без опадів. Вже через тиждень в Україну прийде майже літо, повідомив директор Українського гідрометцентру Микола Кульбіда. Очікуємо поступове підвищення температури повітря. Особливо воно буде відчуватися в період з 24 березня. На всій території України температура повітря сягне 17-20 градусів вище нуля. А на півдні в західних регіонах і Закарпатті можливо навіть до плюс 24 градусів, зазначив директор Укргідрометцентру. Це все про погоду на цей час. Я з вами прощаюсь. Бувайте здорові!